24 листопада о 12 годині правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» проводить круглий стіл на тему «Молодіжні громадські організації Миколаєва. Дослідження ефективності». До обговорення можуть долучитися представники інших молодіжних організацій міста. Місце проведення – проспект Центральний, 68, другий поверх. Миколаївська обласна дитяча бібліотека запрошує дітей з 8 до 12 років та їх батьків на театралізовану квест-гру за творами письменників-ювілярів, народжених у листопаді – Астрід Лінгрен та Джонатана Свіфта. Захід відбудеться о 15:30, 24 листопада. Чай з малиновим варенням чекає на вас! Майстер-клас «Як почати здоровий спосіб життя з нуля» від жіночого клубу «Жіночна я» запрошує усіх бажаючих наповнитись натхненням. 25 листопада в суботу о 17:00 в центрі «Серце Сходу» за адресою проспект Центральний, 66. Ви зможете долучитися до заходу. Мова символів – один із ключів до глибшого розуміння світу і самого себе. Символи оточують нас скрізь – природа, мистецтво, міфи, казки, сни. Лишень придивіться, і вони почнуть вам відкриватися. 25 листопада о 17 годині відбудеться лекція «Як розуміти мову символів» за адресою вулиця Московська, 47. Нічні дебати – весела комедія за відомою п'єсою Рея Куні «Він, вона, вікно, покійник», поставлена Камеді театром в 2017 році. Подробиці цієї пародії на детектив, комедії зі стрімким розвитком сюжету і нібито непередбачуваною розв'язкою ви дізнаєтесь, якщо побуваєте на виставі і побачите гру акторів. Захід відбудеться 26 листопада о 18 годині в обласному палаці культури. Улюблений джаз-фестиваль святкує перший ювілей – 10 років. За 10 років Миколаїв відвідали близько 20 джазових зірок і сотні музикантів з різних куточків світу та України. Джаз-фест став однією з візитних карток міста, впевнено затвердивши Миколаїв в Україні як один з джазових центрів. 29 листопада в обласному палаці культури о 19:00. Все буде джаз!